снаряд полностью украинское производство, металл наш, обработка вся полностью наша. Гранаты 17, КГ-17, 18. И это первое, что на зброю повинні уже взяти, так я розумію? Нет, еще не взяти, но... Ні, ну то, що випробування, да, беремо, випробування та, що і на фронті дефіцит. Да. Так, хлопці плачуть, да. Дайте. Так, міномет. Это уже наша, так я разумею? Уже да, гарно. И колер подходит. Ну, если, вы, если вы зарядите, опустите, он выстрелит. Да, да, я не маю сомнений. Да, да, да. Главное, что хочется. Нет, хлопцам мы уберем. Да, да, да. Гарно, гарно. Мина снаряжена достаточно мощным взрывчатым веществом. Она будет иметь хороший разлет осколков. Более 7 метров, 100% поражение. Главное, что дуже точно працює и фактично без звука. Огонь! Чуть ниже и левее можешь дать. Перед украинским оборонно-промисловим комплексом Рада національної безпеки і оборони поставила завдання щодо організації виробництва боєприпасів. Для нас це дуже важлива і актуальна тема. Її актуальність ще значно збільшилась після того, як два важливих наших арсенала були фактично знищені. І сьогодні, я вважаю, дуже важлива подія, тому що відбулись військові випробування саме боєприпасів українського виробництва. І не просто боєприпасів, а найбільш дефіцитної групи боєприпасів. Зокрема, 152-мм снаряду, гранат для АГС і 60-мм міни для нових українських мінометів, які вже поставлені на озброєння Збройних сил. Я переконаний, що найближчим часом будуть проведені вже державні випробування, і після цього у нас буде розпочато серійне виробництво цієї важливої, стратегічно важливої групи боєприпасів. І, безумовно, у нас на фронті вже не буде проблем ні з гранатами для АГС, ні з боєприпасами крупного калібра, ні з мінами для мінометів.